партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» та я, її ведуча, Світлана Чихарівська. 5 липня 1841 року британський підприємець Томас Кук відкрив перше в світі туристичне агентство. Кука називають винахідником туризму, а його туристичне агентство здобуло всесвітню популярність. А чи сприятиме погода подорожам 5 липня, дізнаємося вже за мить. Представляю вам прогноз погоди. Мене звати Віка. По області мінлива хмарність. Вночі місцями, вдень по всій території короткочасні дощі, грози, вдень подекуди град. В окремих районах вдень шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17, вдень 24-29 градусів тепла. По місту мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, вдень град. Шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 24-26 градусів тепла. 5 липня відзначають іменини всі, хто носить імена – Уляна, Зіна та Арсеній. У народі кажуть, дощ піде на Уляни, будемо з хлібом. А я бажаю вам сонячної погоди не тільки за вікном, а й на душі. Щасти вам! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.